Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Вітаю Дніпро з початком грандіозного фестивалю Дніпрого Гольфест, який триватиме у нашому місті до 29 вересня. І сьогодні гості нашої студії – це кураторка візуальної програми Дніпрого Гольфест Ольга Шеф, художник-постановник, учасник великої колаборації художників фестивалю Володимир Остапчук і директор школи сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідур Яна Куницька. І зараз, шановні радіослухачі, хочеться з вами поділитися фрагментом відкриття Дніпро Гогольфесту у Дніпрі. Режисер Влад Троїцький, композитори Роман Григорів, Ілля Разумейко, артисти, рейв-бенд «Це що?», формація «Нова опера». Слухаємо. Щойно, шановні радіослухачі, прозвучав фрагмент відкриття фестивалю Дніпро Гогольфест. Режисер Влад Троїцький, композитори Роман Григорів, Ілля Разумейко, артисти рейв-бенд «Це що?», формація «Нова опера». І повертаємося до нашої студії. У нас у студії, як я вже говорила, кураторка візуальної програми Дніпро Гогольфесту Ольга Шеф. Пані Ольго, охарактеризуйте, будь ласка, цю візуальну програму. Ой, якою знаєте, ви завідуєте? Це краще побачити, чим говорити багато слів, але так, оскільки в нас радіо, то розповім. Розкажіть, будь ласка. Це насправді дуже цікава штука, яка називається Art Squad. Це двоповерхова будівля, як для початку. Це один із етапів цієї візуальної програми. Це будівля, яка раніше була кінопродакшеном, кінопродакшену. І зараз ми цю будівлю повністю переоформлюємо, оновлюємо завдяки нашим креативним людям зі всієї України, нашим митцям. Ця будівля стала творчим вираженням ідеї концепції комунікація. Тобто усередині дуже багато кімнат, вони різнопланові. Спочатку сама будівля вже диктує якісь моменти, дуже цікава подача трапляється. І тому кожна кімната у цій будівлі – це окрема історія кожної колаборації, кожного художника, який розповідає свою історію, свій погляд на цю концепцію. Скажіть, пані Яно, Ольго, так, у нас у студії і Яна є теж, так. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, оцей велика голова відомого письменника Гоголя. Це як символ цього фестивалю. Він мандрує з кожним. Творець його хто?
Насправді не можу сказати точно. Це команда хлопців креативних, які створили її кілька років тому, тому що це той образ, який мандрує з фестивалем із міста у місто, його перевозять. Ось якось так. Дякую, дякую, Ольга. І до вас, пане Володимире, запитання. Скажіть, будь ласка, як ви долучилися, ви художник, долучилися до визуальної програми Дніпрого Гольффесту? Короче, вообще длинная история. У нас есть один великий парень, который занимается малярным и реставрационным искусством, Лобкес Паша. И я как-то консультационно к нему названивал и спрашивал, как правильно и красиво наколотить краски с эффектами перламутра. Ну, в общем, длинная идея по технике. И как бы вот мы с Пашей пришли по объявлению в контрабас послушать, что же будет за фестиваль. И как-то нам сильно понравилась идейка. Я все-таки тут живу в двух кварталах отсюда, и поэтому подумал, было бы отлично дополнить свой район творчеством. И вот с момента нашего прихода с Пашей в студию «Контрабас» мы послушали все про фест и решили забрать пару комнат себе и выдать хороший став. Ну, такие вещи, как Гоголь, в общем, такая штука, которая вдохновляет. И мы одну из экспозиций комнаты сделали вий полностью. Сделали так, чтобы человек ощутил себя полностью в финальной сцене из фильма «Вий». И как бы тут, короче, очень большая коллаборация в нашем движении произошла. Потому что начали мы-то с Пашей Лобкесом, а он реставратор и малярным искусством занимается. Он подключил к нам селянину Катю. Катя, которая выставила работы очень большого формата, назовем так, картинки от 3 метров и больше. И дальше подтянулись ребята, которым стало еще больше интересно, потому что надо было дополнять комнату полностью. То есть Паша привозит часть инсталляции, Катя вешает свои картины, и потом пришла у нас дальше затея, кто же будет выводить какие-то красивые форматы. И вот на стены, на фон у нас вышел идеальный каллиграф. Сирота Олег. Олежа к нам подключился, и он добавляет весь наш арт. И, конечно же, потом к нам пришла подружка Паши. Лиштва Надя, которая сделала обалденные, тоже метрового объема цветы в реализме. Наверное, это бумага, акрил даже. Весь в материалах я в найденных точно не разберусь. Но вот такая вот у нас сильная коллаборация. Ну и, конечно же, сейчас на объекте сидит наш Сергей Шаповалов, наш электроник, человек, который будет зажигать всю комнату, так как идея всей комнаты заключается в том, что когда зайдет человек и начнет воспроизводить какой-либо звук, будет вся комната светиться в трех разных тональностях, типа верхние, средние, низкие частоты. В общем, как если голос, как у меня, баритонишь, будешь видеть больше подсветки внизу. А если у кого-то более писклявый голосочек выходит, отлично, потолочек видно будет точно. Скажите, Володимир, вы вперше берете участь у Дніпрого, взагалі у Гогольфесті? Да, в Гогольфесті первый раз, и интересная вообще идея такого мероприятия. Как бы мы участвовали во многих фестивалях музыкальных, креативных, разных творческих. Ну, как бы, типа, подход Пинчукар-центр такой о себе, а вот Гогольфест — это, ну, более душевная штука. И этим и зацепила идея всего фестиваля нашего. Поэтому тут даже вот насчет организаторов, не знаю, кто из них кто. У нас Оля шеф, все-таки шеф. Поэтому мы только от нее отбиваемся. А так мы из 20 комнат украли 3 и забили их своим творчеством. Хочется запитати, чому душевна штука, ви сказали, Гогольфест? Душевно, потому что коммуникация. Все-таки вот идея коммуникации, она прикольна тем, что мы, по сути-то, все друг другу незнакомые люди, а пятерка игроков, ну, уже и с электроником, шестерка игроков, полностью разноформатных людей, вообще максимально разных весом, цветом, размером, говором, тоном, ну, вообще всем. Мы максимально все как-то аутентично отличные полностью. И это прикольно. Это, ну, это интересно, потому что у каждого есть свои мысли, свое ощущение, потому что тема одна, и мы так комнаты разбили, чтобы получился вий. И, допустим, каждый выразил свое мнение по поводу вия радикально разное, и поэтому вот наша комнатка, она максимально с вием интересная, потому что там именно 6 мнений, 6 желаний и ощущений самого Гоголя. Они очень выражены ярко. Ваш вий який? Наш вий.
Дайте зачепку. Наш вій. Угу. Наш вій. А, кстати, ви угадали названня нашої кімнати. У нас над кімнатою таке написано «Мій вій». Представляете, просто было интересно, кто как переводит это на русский язык. Потому что «мий-вий», потом, когда говоришь «быстро переведи», люди говорят «мой вой». Это очень затейливо выходит. Наш «вий», он максимально заряженный, потому что там все от обработки стен, заканчивая инсталляцией, заканчивая тем, что у нас подсветка и вся электроника запущенная там. Я уверенно скажу, что это первый раз такое движение на территории Украины. Мало хто такое делал в мире, а вот точно в Україні ніхто такого не делал. Так, щоб саунд, звук проходил сквозь комнату і розділявся, і освещал так, як оно звучить. Грубо говоря, ми розукрасили звук. Чудово. Ольга, скажіть, будь ласка, наскільки складно взагалі було знайти спільну мову з художниками і взагалі створити оцю всю територію телевізійної три, так, зробити от візуально... Цікавою і різноманітною, так. Складно, тому що кожен з учасників – це дійсно така аутентична особистість, творча, креативна, зі своїм баченням взагалі всесвіту. Тому, але з кожним дуже цікаво. Я в захваті від кожного знайомства з хлопцями та дівчатами у цьому проєкті, тому що кожен несе якусь свою ідеологію, своє бачення, трактує по-різному цю концепцію, тому дуже-дуже цікаво спілкуватися з кожним з них. І цікаво, що дійсно кожен з них дуже, можна сказати, сором'язлива людина, яка десь не показує усі свої таланти. А тут вони змогли дійсно комунікувати, створювати колаборації та розкриватися наповну. Весь свій потенціал. І не можна запитати у вас, як ви стали Гогольфестівкою? Мабуть, як кожен потрапив в цю сім'ю випадково, тому що все почалося з цієї території, з UA Дніпро, з продакшену «Контрабас», який тут знаходиться, і я була помічницею продюсера на цій студії, а потім, коли приїхали організатори з Києва і спитали, чи зможеш, тому що... Спочатку я ще й архітектор за освітою, тому теж творча людина. Сказала, не знаю, подивимось. Тому приходьте і подивіться, чи ми змогли, чи ні. Дякую. І до вас запитання, пані Яно. Ви керуєте школою сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідури у нас у Дніпрі, так? І ви учасниця... Дніпро Гогольфесту. Ну, я можу сказати так, я сама учасниця Дніпро Гогольфесту, чому я дуже рада, і насправді мої друзі і сама школа теж є учасником Гогольфесту. Справа в тому, що це дуже неймовірна подія, дуже класна, тому що нічого такого рівня і з такою націленістю на творчість в Дніпрі ще не було, і ми не могли не відгукнутися. Це дуже круто, це дуже крута тема, дуже крута така подія. І не прийняти в ній участь просто було неможливо. Тому, коли Оля до мене прийшла, справа в тому, що я теж архітектор, ну, так от сталося. І Оля насправді моя колишня студентка. От. Ну, отак от, да. Мій знайомство. Да, світ дуже тісний, насправді. От. І виникла така подія, і ми не могли не долучитися. Справа в тому, що школа сама по собі, то поки що не зовсім, скажімо так, освітній проєкт, це платформа творча. Це платформа, яка дає змогу комунікувати творчим людям цього міста, нашого улюбленого міста. Причому ми об'єднуємо і архітекторів, і дизайнерів, і художників, і поетів. Тобто в нас дуже великий такий... Є велика простір такий освітній. Простір нас дуже великий. І тому ми, коли почули, що можна,
то понеслися до сквоту дуже швидко, і ми зайняли так загалом самі, саме школа в нас є 4 локації, і ще в нас дуже дружні такі стосунки з музеєм українського живопису. Так, і вони долучилися до цієї події, то я трошки розкажу і про їх учасників. Але справа в тому, що всі дуже різні. І в нас у Гогольфесті на даний момент нас приймає участь наш художник головний школи, це Сергій Аліїв-Ковика. Це дуже цікавий такий митець, класний. Він майстер книжкової графіки, крім того, він майстер такого станкового живопису і монументального живопису. І вони у співдружності з поетом Максимом Бородіним, який теж є такою перлиною саме нашого Дніпра, вони відтворили 2 локації класні з такою, ну, соціальною, якби, тематикою. Одна з цих локацій називається «Поза зоною комфорту, дошка оголошень». І справа в тому, що це такий візуальний, більш, може, художній, там технічних якийсь принад не дуже багато, звичайно, але це така тематика класна, коли наше життя, то є нашарування. Нашарування у тих оголошень, тих мрій, тих можливостей або неможливостей. І усе це така колаборація живопису, графіки і слова. Чому? Тому що воно поєднується. Без віршів цей живопис сприймається одним чином, з віршами Макса Бородина воно сприймається зовсім іншим чином. І це стіни, які не тільки ми можемо побачити, вони розмовляють. І справа в тому, що друга локація, вона також, ну, тематика, воно трошки перегукується, це все ж таки поза зоною комфорту. Друга локація – це еміграція. Це тема еміграції, це тема того, що люди, на жаль, дуже часто на теперішній час вони мають необхідність кудись емігрувати. І наскільки це важкий процес, наскільки люди виходять поза зону комфорту, з чим їм приходиться стикатися. На цій локації там представлене велике полотно 2х4 Сергія Аліїва-Ковики, яке так і називається «Емігранти». Де там... ця локація, скажіть? Це локація, другий поверх, обидві локації, це другий поверх схвоту. От, це дуже цікава тема, вона візуально пророблена, там є тексти, знову ж таки, там є оця колаборація образу, сенсу та слова. І це теж дуже круто. Взагалі, у Аліїва в нього така дуже своєрідна техніка, вона многошарова, як оця дошка оголошень. Там можна побачити образи, можна побачити нашарування, і насправді, взагалі, оцей такий співпраця, колаборація цих двох митців, поета і художника, вона дає можливість побачити і переосмислити, і побачити щось своє. Тобто почути цю проблему, цю тематику. Ще одна локація теж на другому поверху. Це художник Андрій Соколенко. Називається його локація «Мости, майстерня та околиці». Справа в тому, що це тематика урбану, урбан Дніпро. Це пейзажі наші. Тобто те, чого ми не бачимо дуже часто, воно десь там, десь воно на периферії знаходиться. А зі сторони ми можемо на нього звернути увагу. Да, але справа в тому, що у цьому є краса. Своя така технічна, урбаністична така краса. От. І ці промзони, звісно, вони ще й переосмислення якогось творчого на сьогоднішній день потребують. Чому? Тому що воно вже зараз майже все мертве. І насправді, якщо так повертатися до сквоту, до Гогольфесту, то мені здається, що колись у майбутньому такими сквотами можуть стати дуже велика кількість саме таких промзон покинутих. І для художників це взагалі така дуже класна штука. От. Що в нас ще є з локації? Так, є наша. Чим ще можна похизуватися? Так, чим можна похизуватися? Так. Справа в тому, що ми з дівчатками, моїми дизайнерами, ми там знайшли таку кімнатку на першому поверсі. Насправді, то вентиляційна була кімната. Так, там є вентиляційна така класна улітка-труба. Вона була дуже темна, дуже тісна. Там ще такі камери є
глибокі, які фільтри на саме, ну, насправді. І нам захотілося зробити з цього щось класне, щось світле, насправді. Чому? Тому що у житті завжди є місце смутку, але справа в тому, що життя, воно варте того, щоб жити. І в нас така народилася ідея, у нас є одна локація, вона називається «Сонячна» або «Сонце всередині». От ми перетворили цю локацію також на таке дуже світле місце, в яке можна прийти. Можна насправді, вона складається з графіки, вона складається з простору, вона складається знову ж з віршів, бо Макс Бородін нам і там лишив свої нотатки, то є добре, це класно. Там є що почитати, але насправді там можна лишати свої думки. Чому? Тому що комунікація на сьогоднішній день – це частина цієї ідеї, вона, ну, стала більш простою, так? У нас є дуже багато там месенджів, якихось гаджетів, форумів, так, гаджетів, соціальних мереж, це дуже круто. Але справа в тому, що вони позбавлені реальності. Тобто це нереальна людина. Ми можемо писати на своїх, як я кажу, парканах, бо то не стрічка, то паркан, то як на заборі. Ми можемо викладати там багато чого. Ми можемо писати якісь речі, коли ми показуємо не себе, так? Тому ми створюємо, ну, такий якийсь образ, якусь картинку, а, ну, далеко не всі можуть сказати те, що вони думають насправді. А це круто. А ще крутіше, коли ти бачиш не картинку в моніторі, а очі співрозмовника. І тому ця кімната призвана для того, щоб люди туди прийшли, поспілкувалися, побачили одне одного і могли лишити там якісь думки. І в нас там є ще така штука маленька, ми лишили там маркер, там папірці жовтенькі, такі сонячні, класні. У нас там є скринька мрій, що здійснюється. То кожен може щось собі загадати, туди кинути, лишити, і воно лишиться цьому сквоту. І є там ще ряд, оця поряд локація, вона так трошки дивно називається, вона називається, якщо українською, то повернення до лона, а якщо російською, то возвращення в утробу. Ну, вона дуже атмосферно класна, да? Ми всі звідти вийшли, і ніхто не знає, що це, а от у Катерини Кардель, у нашої такої дуже креативної дівчинки, вона дизайнер-архітектор за освітою, в неї народилася така ідея, що от створити таку якийсь простір, де людина може зайти і відчути себе у такому певному затишку. Він трохи стрьомний, насправді. Захищеному. Да, там дуже така, дуже цікава локація, тому всіх до себе, да, запрошуємо. Пані Яно, скажіть, будь ласка, яку мрію ви б кинули в ту вашу скриньку мрій? Вашу мрію? Мрію? Щоб збулася. Дивіться, я ще не кинула, я сьогодні кину, насправді. От. Але мрія в мене є така класна, щоб наше місто, наше любе Дніпро, щоб воно жило таким повним творчим життям от від цієї події і на довгі-довгі роки. Чому? Тому що цього простору, цього відчуття і цього креативу і місця, де ми можемо цей креатив свій виразити, показати, а головне, щоб його побачили, його завжди не вистачало. А от зараз це з'явилося, і хочеться, щоб це залишилося з нами надовго-довго-довго, і щоб Гогольфест до нас приїздив ще не один раз. Отак от. І ще одне. Грандіозність у чому фестивалю Дніпро Гогольфест? В тому, що ви можете себе вільно почувати в цьому просторі мистецькому? Чи ще в чомусь? Ну, дивіться, ну, чи безперечно, в самовираженні просто? Дивіться, безперечно, те, що є простір, це дуже круто. Але ще крутіше, що є можливість самовиразитися і бути почутим. Тому що принада Гогольфесту саме у цьому. Є дуже багато подій, які відбуваються, але вони відбуваються дуже тихо, дуже камерно, дуже якось так без розголосу. А тут є можливість не просто сказати, а бути почутим. І оце круто. І тому я взагалі, ну,
у цьому році у Дніпрі сталося все, що тільки могло статися, і це дуже добре. І я, ну, я просто знаю, що до цього доклала руку культурна столиця, наш куст крутий такий, да, куст мрій, називається так. І вони здійснюють мрії, вони співпрацюють з такими крутими проєктами, і в них виходить їх сюди привозити, залучати. Це дуже круто. І тому велика шана Гогольфесту, що вони отак відгукнулися і от до нас прийшли. Ми щасливі з цього приводу. Долучайтесь, не скучайте. Скажіть, ваша думка, ваша точка зору щодо грандіозності фестивалю. От в чому він для вас? Ну, во-первых, ми в секретному місті ракет Дніпропетровській. І з тих времен, як ми його розсекретили, як-то творчеством ніхто не займався. Как бы город рассекретили, а творческой зоны не оставили. И поэтому у нас тут художников по пальцам посчитать. И это отличная возможность со всеми как раз и познакомиться, и увидеть, с кем ты в художественной школе учился, либо на Пегасах учился. Ну, в общем, всех можно встретить креативных на этом фесте. И это классная коллаборация, потому что не всех знаешь даже там кого-то фамилию или кто как подписан в социальных сетях. И иногда люди теряются в этом движении. А тут как бы после объявления того, что все креативные сюда... И как бы вот это и стало очень приятной коммуникацией, когда видишь друзей там 10 лет назад вместе вагоны обрисовывали, вандальничали чуть-чуть. Ну, короче, было интересно по юности бегать, баллонами гасить, а сейчас очень приятно делать композиционное творчество, полностью выставляться по максимуму. Поэтому тут кайф есть особый, потому что мы все-таки город научно-умников, а вот кайфа никакого художественного не было. И слава Богу, что этот фестиваль прошел все-таки и начался у нас. Дякую вам. І, Ольго, ваша думка теж про грандіозність фестивалю. Все-таки це подія для нашого міста? Так, звісно, це дійсно грандіозна подія, тому що на одній локації зібралося дуже багато креативних, творчих, крутих хлопців та дівчат, які створили нереально круту локацію. Вона складається не лише зі сквоту, у нас є круті інсталяції та скульптури на вулиці, які також зробила, наприклад, Надія. Наша скульпторка так. Надійка Отряжа, вона які дуже... саме, які? Уточніть. Там є такі гарні жіночі ніжки, різнокольорові, і там ще теж такі жіночки з пташечками. Справа в тому, що насправді в неї там ще дуже крутий концепт щодо цього є. Тобто вона каже, що це прообраз мавки. Тобто оця українська мавка, яка ночі на Івана Купала приходила своїми гарними ніжками, трошки завлікала, попортила, може кров, може життя, а може не портила, може навпаки, надихала. Хлопців, то є такі гарні ніжки, вони таких кольорів цікавих, класних. І справа в тому, що це в неї є проєкт, там ніжки вони з'являються в різних місцях, але справа в тому, що дійсно класна штука. Воно здається, що дуже проста така річ, але вона за рахунок самої ідеї, за рахунок того, як воно існує в просторі, вона стає візуально дуже такою класною, дуже принадливою. І це... Не може не радувати. Это нереально. Вас перебили, продовжіть волю отак з ніжками, з мавкою. Забейте на все, просто приходите на фестиваль. Так, все собрались і приходимо. Насправді хочеться говорити про кожну локацію, про кожний створений проєкт. Кожен унікальний, крутий, такого дійсно ще не було в Дніпрі, та, мабуть, якихось і в світі. Тому приходьте і самі все побачите. Це дуже-дуже круто. Все, і на завершення побажання, так? Побажання, щоб все відбулося, так, що у першу чергу, щоб люди, які до нас прийдуть, вони отримали такий самий драйв і такий самий запал і заряд тієї енергії, який ми пережили, коли ми у цьому всьому брали участь. Нам дуже хочеться побачити ті очі, ті реакції, і щоб все це було дуже круто, тому що перші приходили вночі, коли ми ще не доробили, але насправді це було круто. Але вже були круті, да. Круті реакції. Да, були круті реакції. Для митця, взагалі для митця, оця реакція, вона дуже багато
варто. Це головне, не що багато, працює це, митець. Поштовх дає. Поштовх. Він дає поштовх, але дуже важливо бачити. Обмін енергії. Як? Так, це обмін енергії. Так, так. Оця віддача, те, що ми віддаємо своєму глядачу, він віддає нам так само, іноді навіть більше, чим ми йому віддали. І це основний сенс. А іноді він в боргу. Різний буває глядач, різний буває глядач. Але це сенс, і це сенс основний взагалі події Гогольфест. Бо у рамках цього фестивалю це максимально можливо і це круто. Дякую вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, що мистецький фестиваль «Дніпро Гогольфест» триватиме у Дніпрі до 29 вересня. Тому поспішайте. Нагадаю вам, що сьогодні у нашій студії були кураторка візуальної програми «Дніпро Гогольфесту» Ольга Шеф, художник-постановник, учасник великої колаборації художників фестивалю Володимир Остапчук і директор школи сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідур Яна Куницька. Я вам щиро дякую за цю зустріч в ефірі. Сподіваюся на наступну.